Поговоримо про грошове забезпечення військовослужбовців в умовах воєнного стану. Нюанс грошового забезпечення військовослужбовців стосується того, що в умовах воєнного стану існує трішки інший і змінений порядок, нарахування і виплати відповідного грошового забезпечення. Насамперед, треба звернути увагу на те, що військовослужбовці не отримують зарплату. Вони отримують грошове забезпечення, яке складається з багатьох компонентів. Основних додаткових виплат і так, далі, і так далі. І дуже часто в самих військовослужбовців або в членів їхніх сімей виникають запитання, а чому вони отримали стільки, а не більше. І для того, щоб зрозуміти, чому саме так, ми спробуємо з'ясувати, а як здійснюється нарахування і виплата відповідного грошового забезпечення. Насамперед, питання грошового забезпечення військовослужбовців чітко визначено у законі про соціальний і правовий. Захист військовослужбовців і членів їхніх сімей. А питання стосовно грошового забезпечення воно врегульоване постановою Кабінету міністрів України. Коли ж йдеться про сам порядок виплати, то стосовно цього видано наказ Міністерства оборони України, і ці документи можуть дати відповіді на всі питання, які стосуються. Виплат нарахування грошового забезпечення, отже, ключове про що йдеться в законі? про... про... Соціальний і правий захист військовослужбовців це стаття 9 про те, що держава гарантує, гарантує військовослужбовцям достатнє матеріальне, грошове та інші види забезпечення в обсязі, що відповідають умовам військової служби. Тобто держава взяла на себе зобов'язання, особливо в період воєнного стану забезпечувати військовослужбовців. Достатнім розміром грошового забезпечення для того, щоб вони могли захищати нашу державу, нашу територіальну цілісність і незалежність. І грошове забезпечення військовослужбовця воно складається. З е, ряду елементів насамперед до складу грошового забезпечення входять для прикладу посадовий оклад, оклад за військовим званням, щомісячні додаткові види грошового забезпечення, наприклад, підвищення посадового окладу, надбавки доплати. Премії і так далі, а також одноразові види грошового забезпечення. Що тут важливо? Тут важливо те, що грошове забезпечення військовослужбовця визначається залежно від посади, залежно від військового звання, залежно від тривалості чи інтенсивності і умов військової служби, і інших чинників і елементів, тобто, при З'ясування того, чи здійснено в повному розмірі нарахування грошового забезпечення військовослужбовця, треба розуміти, що саме грошове забезпечення, воно є багатокомпонентним і складається з багатьох різних за своєю суттю виплат. Отже, законодавство, яке стосується питань виплати грошового забезпечення, воно виділяє такі три групи виплат: перша група виплат. Грошового забезпечення військовослужбовцям це є основні види грошового забезпечення. Інша група це додаткові види грошового забезпечення і одноразові додаткові види грошового забезпечення. Якраз основні види це Оклад, оклад за військовим званням, надбавки. Додаткові види це є, наприклад, надбавки, доплати, премія і, наприклад, винагорода, коли мова йде забезпечення кібербезпеки. А одноразові додаткові види грошового забезпечення це винагороди і допомоги. І тут важливо звернути увагу на те, що з моменту запровадження воєнного стану в Україні військовослужбовцям виплачується додаткова винагорода в розмірі 30 тисяч гривень щомісячно. Коли мова йде про безпосередню участь у бойових діях, то додаткова винагорода збільшується до 100 тисяч гривень. І розрахунок цієї додаткової винагороди залежить від... Пропорційності участі у відповідних бойових діях. Якщо простими словами, якщо військовослужбовець перебував цілий місяць на передовій, то йому очевидно виплачується повних повних 100 тисяч гривень. Коли військовослужбовець не перебував на передовій, йому виплачується додаткова винагорода в розмірі 30 Тисяч гривень щомісячно, коли військовослужбовець наприклад, в місяць безпосередньо брав участь у п'яти днях активних бойових дій, тобто в безпосередньо бойових діях, то з суми 100 тисяч пропорційно здійснюється розрахунок і виплата відповідної винагороди, для того щоб Грошове забезпечення було виплачено мають бути для цього відповідні підстави. І законодавство чітко визначає підстави для розрахунку та виплати грошового забезпечення, як основного, так і додаткового. Йдеться про те, що очевидно. Повинен бути штат військової частини, мають бути накази про призначення на посаду та зарахування до списків особового складу. Мають бути накази про встановлення і виплату основних і додаткових видів грошового забезпечення, наказ про присвоєння військових звань. І саме ключове у кожного військовослужбовця повинен бути грошовий атестат або довідка про грошові виплати. І саме в комплексі ці всі документи. Є належною правовою підставою для того, щоб військовослужбовцю було нараховано і виплачено грошове забезпечення. І е, грошове забезпечення, очевидно, в сукупності нараховується і виплачується на підставі наказу командира, тобто військового командування. Разом із цим законодавство визначає чіткі. Підстави для розрахунку і виплати відповідного грошового забезпечення воно також і говорить про випадки, коли таке грошове забезпечення може не виплачуватись. Тобто, такі випадки, очевидно, тим паче в умовах воєнного стану, також можуть бути. І грошове забезпечення військовослужбовцю не виплачується у чітко передбачених випадках, які встановлені у порядку. Виплати грошового забезпечення йдеться, наприклад, коли військовослужбовець отримав відпустку, за якою передбачено не передбачено збереження заробітної плати. Наприклад, коли йдеться про академічні стипендії, або ж дуже часто поширено невиплата грошового забезпечення, коли військовослужбовець відсутній на службі без поважних причин одну. І більше добу. Або ж, наприклад, військовослужбовець перебуває на лікуванні в лікувальних закладах понад встановлені чинним законодавством строки. Або, наприклад, у ситуаціях, коли військовослужбовець відбуває покарання на гауптвахті чи, наприклад, перебуває під вартою. І саме ключове і саме, основ, і саме основний нюанс, який стосується невиплати грошового забезпечення військовослужбовцям, він стосується самовільного залишення військової частини або місць служби. В такому випадку. Грошове забезпечення призупиняється з дня самовільного залишення військової частини або місця служби, і е, таке грошове забезпечення не виплачується. Е, отже, Військовослужбовець в кінці місяця чи на початку місяця, в залежності, коли відповідна військова частина здійснила нарахування і виплату відповідного, відповідного забезпечення, може і не отримати в повному розмірі відповідних коштів. Разом із цим законодавством встановлено різні. Види стимулювання надбавки, надбавки, наприклад, наприклад, премії. І коли мова йдеться про премії, то військове законодавство воно говорить про можливість нарахування військовослужбовцям премій. Підставою для нарахування є. Очевидно, наказ військового командування. І ці премії нараховуються в залежності від обставин, в залежності від конкретних ситуацій, в залежності від конкретних успіхів наших Збройних сил у війні у протидії російським окупантам. Разом із цим, премії виплачуються. За успіхи премії виплачуються за особливі заслуги військовослужбовців у під час проведення відповідних бойових дій, і вони також можуть не виплачуватись, тобто не нараховуватись, коли військовослужбовець. Для прикладу, не вийшов на службу без поважних причин, наприклад, якщо було встановлено, що військовослужбовець вживав алкогольні напої, наркотичні речовини на території військової частини, як у службовий, так і в позаслужбовий час, коли, наприклад, військовослужбовець прибув на службу в нетверезому стані, і в такому випадку, чи навіть коли мова йде, йде про накладення дисциплінарного стягнення, то в в такому випадку до грошового забезпечення військовослужбовця, відповідна премія чи відповідний розмір премії не буде нарахований. Коли ми подивимося от на конкретних прикладах, як все-таки здійснюється грошове забезпечення під час війни військовослужбовців, то е варто звернути увагу на наступне: е маємо 30. Тисяч гривень це є щомісячне грошове забезпечення і додаткова винагорода. Коли мова йде про безпосередню участь у бойових діях, то нараховується винагорода з розрахунку 100 тисяч гривень на місяць. Для прикладу візьмемо сухопутні війська. Стрілець в сухопутних військах. Отримує грошове забезпечення у розмірі 43 тисячі гривень. Коли мова йдеться про участь у бойових діях, то він може отримати 113 тисяч гривень. Наприклад, командир бригади у звичних обставинах, коли він не бере участь у бойових діях, він отримує 62 тисячі гривень, а грошове забезпечення його у разі. Залучення до активних бойових дій, безпосередніх бойових дій може, може становити 132 тисячі гривень і більше. Існує, звичайно, стереотип. Стереотип який е, в більшій мірі продукують дружини наших військовослужбовців, вони мусять знати, скільки наші військовослужбовці е, отримують, скільки їм нараховують відповідних коштів. Але очевидно, в умовах мирного часу е, дружини е, чоловіків не телефонують в бухгалтерії підприємств, установчі організації чи на роботу чоловіків, щоб спитати, чи бухгалтер правильно чи неправильно йому нарахував відповідну виплату. В ситуаціях з військовослужбовцями. Очевидно, що грошове забезпечення це є багатоаспектний і складний механізм, і також процедура, і також підстави. І таке нарахування здійснюється відповідно до встановленого порядку, відповідно до встановлених умов. І в одних випадках воно може бути більшим. В випадках, коли військовослужбовець допустив якесь порушення військової дисципліни, то очевидно, він може отримати. І менше грошове забезпечення, тобто меншу грошову виплату. В підсумку, грошове забезпечення військовослужбовців, це є чіткий порядок, чіткі умови. Процедура, тарифні розряди і грошове забезпечення військовослужбовцям здійснюється відповідно до встановлених нормативів законодавством визначено основні і додаткові види грошового забезпечення а також в умовах війни встановлені. Щомісячні додаткові винагороди, як в розмірі 30 тисяч, так і в розмірі 100 тисяч гривень, які виплачуються за чітко встановлених умов і обставин для виплати. Для виплати відповідного грошового забезпечення завжди військовим командуванням видається наказ. І якщо військовослужбовець хоче знати, скільки і за яких обставин йому здійснено нарахування за відповідний місяць грошового забезпечення він має просити у військового командування грошовий атестат, щоб розуміти порядок обставини процедуру отримання відповідної грошової. Відповідного грошового забезпечення. Віримо у Збройні сили України. Віримо у перемогу. Все буде Україна. Дивіться телеканал, перший західний ваша інформаційно-юридична оборона, щоб знати більше, як реалізовувати і захищати свої права, особливо в умовах воєнного стану.